Пандемія внесла корективи у туристичне життя всього світу і українців у тому ж числі. Через закриті кордони Туреччину ми замінили Чорним і Азовським морем, а Олешківські піски стали прототипом єгипетським пустелям. Та все ж деякі країни залишили свої кордони відкритими, а мандрівникам, які наважились на ризик, пропонують нові правила подорожей. Так як закриті країни Євросоюзу і зони Шенген, для такого активного туризму і автобусні тури не можемо ми туди з автобусними турами відвідати ці напрямки, то, очевидно, ми зараз їх відвідуємо. Албанія, Хорватія, Чорногорія і також для нас Болгарія відкрита з ПРЛ-тестом. Греція, економіка якої суттєво залежить від туризму, була однією із перших країн ЄС, яка запропонувала запровадити єдиний документ про вакцинацію. Певні, це зробить подорожі безпечнішими. Ми очікуємо розвитку європейських сертифікатів з вакцинації. Це суттєво спростить перетин кордону, коли велика кількість людей буде вакцинована. Цей документ дозволить тоді потрапити до Греції без жодних обмежень, тестів або карантину. А тим часом у ВООЗ не радять вимагати від туристів вакцинацію, адже поки що невідомо, наскільки довго зберігається ефект препарату в організмі. Тож турагентства залишаються в розгубленості із приводу ковідних паспортів. На сьогодні, на жаль, питання вакцинації ще туристичні компанії не повідомлені про нього. Ми очікуємо рішення більшості країн Євросоюзу, Шенгенської зони. Напевно, таки цього року у нас не буде можливості їх відвідати. Паспорт вакцинації теж ми не знаємо ще детальної інформації, чи він буде, чи не буде. Тож, поки питання ковід-паспортів залишається відкритим, туристичні країни все частіше вимагають від подорожуючих результати ПЛР-тестування. В червоній зоні знаходиться Туреччина, і ми маємо здавати ПРЛ-тест. Єгипет так само з ПРЛ-тестом. Ми очікуємо, що цього року, як і минулого сезону, для нас будуть відкритими і без ПРЛ-тесту ми зможемо поїхати до Албанії. І Хорватія, Чорногорія з тестом. Тест подорожуючі роблять заздалегідь, утім в більшості країн його можна зробити вже по прильоту, наприклад, в Об'єднаних Арабських Еміратах та Єгипті. Проте є країни, де ПЛР-тест не потрібний. В Танзанію, на острів Занзибар, у Мексику, в Домініканську республіку і також серед такої екзотики – це Шрі-Ланка. Скажімо, ціна впала на 20% в порівнянні з тим, як це коштувало до пандемії, до тих часів. Через пандемію коронавірусу туристам радять не думати про відпустку на місяці уперед, а ще пам'ятати, що, до прикладу, в Туреччині є штрафи за неносіння масок, а в Грузії на вихідних діють комендантські години. Софія Бабейко, Руслана Богацька, новини телеканал «Віта».